Сьогодні ми маємо зустрітися біля міської ради о 12 годині дня і будемо передавати цю сорочку представникому правозахисника Кримської групи Ірині Сідові для дальнішого, щоб вона передала Володимиру Балуху. Сьогодні святкування кримо-татарського прапора. І так як він кримчанин, ми спеціально до цього урочистого дня вишили цю сорочку. І сьогодні ми разом з кримчанами будемо святкувати.